У Слов'янському краєзнавчому музеї відкрилася традиційна художня виставка «Осінь-2017». З цієї нагоди у виставковому залі зібралися небайдужі до мистецтва слов'янці, представники міської влади та художники. Цього року на осінньому вернісажі свої роботи представили 39 авторів, як майстрів, так і аматорів. Загальна кількість робіт, які слов'янські митці надали для участі у виставці, сягає більше сотні. Та за рішенням відбіркової комісії у виставковий зал потрапила тільки половина з них. Наголошували на те, що цей рік у нас рік Михайла Петренка, 200-річчя, і просили художників цю тему взяти до уваги. Але на превеликий жаль, ви бачите, що у нас тільки одна робота Володимира Радковського, можна сказати, підпадає. Картина-портрет бандуриста була єдиною, що відповідала тематиці виставки. Її Володимир Радковський писав під час пленеру художників у Маяках. На це автора надихнула колоритна зовнішність слов'янського краєзнавця Олексія Йосиповича Духіна, який і став тим самим бандуристом. Та це не єдиний портрет, який автор представив на суд глядача. Ще виставив портрет Анни. Ну, цей портрет був у мене мастерською довгі роки, я його не выставлял. Решил, что он достоин появиться здесь. Не то, что долгие годы. Я в 2012 году я его написал. Окрім портретів, були представлені на виставці і архітектурні об'єкти Слов'янська. Дві роботи з такою тематикою надав художник Сергій Сметанкін. Сам автор розповів, що наразі його роботи беруть участь ще в одній виставці у Києві, у стінах Верховної Ради. Ті люди, які там зустрічались, в самом деле задавали вопроси по существу, і от как Володя сказал, некоторые из них были в том списке для меня в черном, которые говорили, а в Славянске, а сколько там вас, а что, там есть художники. Ответственность все равно лежит большая, люди продолжают идти, многие звонят оттуда, куча предложений по выставкам. Загалом у переважній більшості цього року виставка складалася з пейзажів рідного краю. За словами художників, втриматися від зображення природи Донеччини неможливо. Тема одна – це пейзажі нашого краю. Вони вдохновляют, они очень красивые, они неповторимые, и наш край, он уникален по-своему. Наверное, задача художника – показать это. Виставка «Осінь-2017» триватиме до 1 грудня. До цього часу її може побачити кожен охочий. А ті, хто вже встиг насолодитися роботами митців, не приховували захоплення. Я говорю, можна це ми попробувати, тому що це чудо. Художництво – це взагалі чудо. От з нічого мазок, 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 і виходить картина. Це дуже цікаво. Мені дуже приємно, що в місті у нас відбувається таке чудове рухання, що люди займаються творчеством, не говорять о політиці. Немножко забывает о войне и окунается в мир творчества и вдохновения. Високо оцінюють роботи слов'янських художників не тільки місцеві поціновувачі. Їх картини знаходяться у виставкових залах та галереях багатьох країн та ввійшли в каталог «Образотворче мистецтво України 21 століття».